Для того, щоб реалізувати ініціативу роздільного збору сміття, мешканцям будинку знадобився один день, 7 вільних коробок та площа метр на метр. Контейнери зробили власноруч, на стіни почепили інформаційні листи про те, які відходи потрібно збирати. Зараз мешканці будинку сортують сміття за 7 категоріями. Рештки викидають до спеціально захищеного сміттєвого баку. Вона з кодовим замком двері і теж сміття не розлітається, тому що тут така мілка сітка, зверху теж там є дах, так? Ну, дуже зручно. Зараз тут ми складаємо залишкове сміття, вторсировину вона у нас зберігається в спеціальному приміщенні, залишкове сміття ми зносимо сюди. Сама Наталія Ришкова почала сортувати сміття понад рік тому. Я сортувала на балконі, там у мене був окремий пакет такий був великий, і десь майже рік я сортувала, відносила вторсировину до пункту прийому. Тут питання навіть не стояло в тому, що це питання грошей. Це було питання того, що я зменшую свій вплив на довкілля, і я приходила в пункт прийому, просто всю вторсировину розподіляла по фракціям. Потім мені захотілося, щоб більше людей могли теж сортувати, наскільки я чула, що вони вже готові, люди, до сортування. І я поговорила з головою нашого ОСББ. Вона цю ініціативу підтримала. За словами позаштатної радниці Миколаївського міського голови із питань впровадження роздільного збору відходів Анни Ганжул, подібна ініціатива від мешканців багатоквартирних будинків поступила в Миколаєві вперше. Це унікальний взагалі такий приклад, тому що вони мають і збирають 7 фракцій. Вони сортують окремо 7 фракцій, в них дуже зручно це розташовано. Насправді це доказує те, що наші жителі можуть цю ініціативу впроваджувати самостійно, і для цього не важливі ніякі кошти. Можна просто взяти коробку, так, на неї закріпити папір з надписом «Це для паперу», «Це, наприклад, для тетрапаку, для скла там, чи для пластику», і вже починати сортувати. І вже на цьому можна заробляти. Поки мешканці будинку сміття на переробку не здавали. За словами Наталії Ришкової, гроші не самоціль. В неї інше прохання. Створити хоча б один пункт прийому небезпечних відходів від населення в нашому місті. Тому що всі ртуть в місні лампи, термометри, хімія побутова, там садова і так далі, батарейки ті ж самі. Воно все їде на загальний смітник. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.